17 листопада відбулася сесія Івановецької сільської ради. Одне з питань, яке було на порядку денному – процес формування об'єднаних територіальних громад. На запрошення сільського голови консультанти та координатори Офісу реформ та регіонального розвитку на Закарпатті завітали сюди, щоб розповісти присутнім про переваги утворення. Були надані кваліфіковані відповіді голові, секретарю безпосередньо, депутатському корпусу, представникам освіти, які їх цікавили, яка подальша доля Іванівської сільської ради. Як ми бачимо, як експерти, яка ситуація по об'єднанню на території Закарпатської області, по Україні, які зараз приймаються ключові закони в цьому напрямку, і багато-багато різних питань. Консультанти кажуть, село Іванівці має великий потенціал для розвитку, який обов'язково потрібно використати. Все більше з кожним роком стає конкурентним центром в економічному розвитку село. Так воно десь і буває біля більш-менш великих міст. І є відповідні амбіції до створення об'єднаної територіальної громади. І ми сьогодні розповідали, власне, на сесії Івановецької сільської ради про можливості, які надає ця децентралізаційна реформа. І ці можливості і переваги обов'язково потрібно використати. Інакше їх використають інші конкурентні центри. Наразі питання про формування Івановецької громади на стадії обговорення. Нагадаємо, закон про добровільне об'єднання територіальних громад президент підписав 5 березня 2015 року. Серед іншого, цей закон передбачає і державну підтримку громадам, зокрема, у вигляді субвенцій на формування відповідної інфраструктури згідно з планом соціально-економічного розвитку.